Завтра ми зробимо флешмоб, діти будуть малювати, будуть розважатися, до нас прийдуть студенти, і ми будемо робити різноманітні ігри. Всі будуть триматися за руки і будуть показувати, що ми всі рівні. Щоб показати людству, що існують не тільки здорові люди, а що є ще такі діти з синдромом Дауна. Даний флешмоб покаже здоровим, нормальним людям, що є такі діти, що вони є в суспільстві, що вони їдуть разом і в тролейбусах, що вони ходять і в магазини, вони гуляють з своїми батьками в парку, ходять просто по місту, що якщо люди їх зустрінуть раптом на зустріч, щоб вони не страшились, не лякалися, щоб сприйняли їх такими, якими вони є. Вони звичайні люди.